У світі моди головна тема останніх днів – це космічний показ Maison Margiela. Трішки пропоную сьогодні приділити увагу кутюрному тижню моди, який пройшов у Парижі. Згадаємо зірок, які його відвідали. Поговоримо про Сімон Хоша, яка створила нову кутюрну колекцію, ставши запрошеним дизайнером у Жан-Поль Готьє. Поговоримо трішки про промоушен серіалу «Ворожнеча» із Демі Мур, Хлої Севіньї, Наомі Вотс та іншими лебідками. І згадаємо про дбайливість до речей Хлої Севіньї. І поговоримо з вами про обранця Діви Касель. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Марина. Дякую, що ви долучилися. Якщо буде бажання підтримати канал лайком, коментарем, підпискою, поширенням, я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Тому кутюрний тиждень моди. Трішки сьогодні поговоримо про нього. Там було багато чого цікавого, чим хочу з вами поділитися. Ну що ж, давайте розпочинати. Пройшов тиждень високої моди у Парижі, і є окремі хайлайти, які хочеться згадати, які хочеться вам показати. Більше, звичайно, інформації ви можете подивитися у моєму телеграм-каналі, там я більш оперативніше даю інформації і більше новин висвітлюю. Але сьогодні хочу обговорити ті, які мені запали в душу, і я сподіваюся, що вони будуть цікаві і для вас. Якщо ви слідкували за кутюрним тижнем моди у Парижі, ви знаєте, що головною темою, яка звучала звідусі, звичайно ж, був неймовірний показ Maison Margiela. Абсолютно не схожий ні на що кутюрний показ весна-літо 2024. Звичайно, це однозначно щось більше, ніж мода. Це мистецтво, це показ, у атмосферу якого хочеться поринути і не випливати навіть з неї. Прояв емоцій і артистизму в ігровій формі – це прояв гальяно. Глядачеві не просто показали одяг, глядачеві розповіли цілу історію. Назва колекції – «Артизаналь». Показ, вистава проходив під однією із головних пам'яток Парижа – мостом Олександра III. Шоу занурювало глядача у атмосферу міста, яке ми бачимо на вінтажних афішах уздовж сцени. Це Париж лялечок із Мулан Руж, це Париж пишних куртизанок, також, звичайно, прекрасний, неймовірний макіяж Пет Макград, яка зробила порцелянові обличчя так реалістично, що складається відчуття, що ляльки стали живими. Пет Макград впоралася зі своїм завданням однозначно на 100 зі 100. Цікавою деталлю показу став порцеляновий комір, у якому була зірка Гвендолін Крісті. Вона закривала показ. Над цим аксесуаром працював Роберт Мерсьє, автор мокрої сукні від Бальмон для Зендеї. Стояло завдання перед ним зробити ефект порцеляни, як у Пет Макград у макіяжі. Хоча самі коміри були зроблені зі шкіри. Це дійсно щось геніальне. Дуже-дуже цікаво спостерігати за кожною деталлю. Я максимально намагаюсь показати вам і поділитися деталями показу, на якому тріумфував знову гальяно, відміна відміни, якщо можна так сказати. Окреме захоплення і аплодисменти, овації викликали б'юті-образи моделей. Усі захоплюються зараз приголомшливим макіяжем моделей. У світі візажистів це просто фурор, який однозначно увійде до історії б'юті-індустрії. Візажистові Пет Макград вдалося домогтися приголомшливо правдоподібного ефекту, щоб обличчя переливалися, неначе то глянцева порцеляна. У мережі з'явилося навіть декілька теорій відносно того, яким саме чином Пет Макград вдалося домогтися подібного ефекту. Ось дві із версій. Перша версія – це те, що Пет використовувала консистенцію маски плівки з водою у кілька шарів. Інші вважають, що, можливо, ефект глянцю вийшов за допомогою рідкого скла, нанесеного аерографом. Пізніше ж Пет Макград розповіла про те, що створювала образи моделям для показу за допомогою латексного спрею, який наноситься шарами і дуже мальовниче після цього відривається з її шкіри. Сімон Хоша створила нову кутюрну колекцію, ставши запрошеним дизайнером у Жан-Поль Готьє. Ви можете подивитися на ці світлини, це щось неймовірне, що за магія відбулася, коли поєдналися два ДНК брендів – творчість і естетика. До речі, як з'ясувалося, сам Жан-Поль Готьє не бачив колекції до показу і дивився на неї разом із усіма гостями. Просто неймовірна краса. До речі, пізніше Сімон Хоша розповідала про процес планування
комбінування образів для показу Жан-Поль Котьє. Сімон Роша взагалі мій один із найулюбленіших брендів. Він завжди виділяється. Деталі кожного образу, кожного луку завжди хочеться розглядати детальніше. І ті всі бантики. Це моя естетика, мені таке дуже подобається. Мені дуже цікаво, чи відгукується така естетика вам. Звичайно ж, на кутюрному шоу від Жан-Поля Готьє разом із Сімон Роша були присутні і зіркові гості, в тому числі і майстер перевтілень Алексіс Стоун і його косплей на Лану Дель Рей в рамках кутюрного тижня моди у Парижі. І ще один показ, який викликав захоплення, це колекція Robert Wun до мурашок. Хтось каже, що це повторення слів інших дизайнерів. Звичайно, були жарти і про сонний параліч. Кажуть, що ця колекція увійшла все-таки до топ-3 показів кутюрного тижня моди. Саме для цього показу дизайнер підготував запрошення із коробочкою, яка була вкрита краплями із ароматом дощу після посухи. Після нанесення аромату на спеціальну картку з'являється запрошення саме із датою показу. Чудово продумане запрошення, загадку якого цікаво розгадати. Хочу показати вам також деталі кутюрної колекції Жан-Батіста Валлі Spring Summer 2024 кутюр. Пет Маград відзначилася не лише для показу Maison Margiela своєю ювелірною роботою, а ще й для кутюрного шоу Schiaparelli. Вона є автором геніальних срібних вушок для цих образів. Кутюрний показ Лая також мені дуже сподобався. Штани з кутюрного показу – це щось дуже-дуже гарне із області геніального.
На кутюрному тижні моди сяяло також багато зірок, які відвідали Париж, але королевою кутюрного тижня моди в Парижі, з моєї точки зору, являється Зендея з її новим кольором волосся, з новою зачіскою. Вона просто приїхала підкорювати покази, на яких була присутньою. Вона була присутньою на показі Фенді, на показі Скіапареллі. Ми побачили на кутюрних тижнях Анок Яй, Келлі Разерфорд, Кайлі Дженнер, Кім Кардашіан, Сінді Кімберлі, Дженніфер Лопес з новою зачіскою. Зараз вона з каре на показі Скіапареллі. Мені сподобалось, як вона виглядала. На кутюрному тижні моди також відбувся перший вихід у світ доньки Моніки Белуччі і Венсана Каселя, Діви Касель зі своїм коханим. Вони прийшли разом на показ від Діох. Обранцем Діви Касель став 24-річний італійський актор Сол Нані. Томі Кеш був, як завжди, зі своїм перформансом на тижнях моди. Неможливо намилуватися Зендеєю перед показом Fendi Couture Spring Summer 2024. Аня Тейлор-Джой була присутня на показі Dior от Couture з нотками гранжу. Богиною показу Maison Margiela була, звичайно, Гвендолін Крісті. Кайлі Дженнер із Stormy були на показі, Валентіно в такому капелуці. Знаєте, ми в минулому випуску обговорювали захоплення Кайлі засобом для діабетиків, яке вона використовує для схуднення. Але однозначно варто підкреслити, що зараз візуально Кайлі виглядає набагато свіжішою без своїх перенасичених макіяжів, які вона любила робити раніше. Можливо, через Тімоті Шаламе в неї зараз начебто розпочалася нова ера, але все-таки відсутність стрілки, легкий макіяж, здорове волосся, заміна матового покриття обличчя на тон із більш природнім фінішем дуже кардинально змінили її зовнішність і сприйняття підписниками. Начебто Кайлі набагато зараз виглядає ніжніше, жіночніше. Здається, що Кайлі мітить у фешн-ікони в цьому році, вона начебто обрала для себе іншу рольову модель, але я думаю, що їй однозначно личить. Ну і також на тижнях моди були присутні Ріана із Ракімом. Вони зустрілися на одному із вечорів із мамою президента Франції Мануеля Макрона, Бріжит Макрон, у Єлисейському палаці у Парижі. Зараз активно проходить промоушен другого сезону серіалу «Ворожнеча». Цей блок буде називатися «Капоте проти лебідок». Взагалі, якщо ви не знаєте, то лебідками у «Ворожнечі» будуть виступати Наомі Уоттс, Хлої Севіньї, Демі Мур, Молі Рінголд, Каліста Флокарт, Дайан Лейт. Всі акторки були присутніми на прем'єрі «Ворожнечі» про протистояння Капоте і його лебідок. Якщо детальніше, то Наомі Уоттс, яка буде грати Бейб Пейлі у сукні Живанші, Хлої Севіньї, Сізі Гест у Крістофер Джон Роджерс, Демі Мур, яка зіграла Енн Вудворд у Бальмо, Молі Рінголд, яка зіграла Джоан Карсон у Родарте, Каліста Флокарт, яка зіграла Лі Радзівіл у Зухар Мурад, і Даян Лейн Слім Кіт у Крістіна Отавіано. І пізніше Наомі Уоттс уже в образі чорного лебедя була на автопатії, там, де святкувала прем'єру «Ворожнечі» у Селін, така сяюча, танцююча, і відривалася там по повній. Хлої Севіньї під час промоушену серіалу «Ворожнеча» «Капоте проти лебідок» виділилася ощадливістю і дбайливістю до речей. Спочатку Хлої промотувала серіал, одягнувши жакет від бренду Міу Міу із вінтажною джинсовою спідницею Maison Margiela і світлою чоловічою сорочкою. Я думаю, що ви точно знаєте, що Хлої Севіньї ще та модниця, вона дуже класно вдягається, вона робить свої гаражні розпродажі, на які приходить дійсно шалена кількість людей, тому що всі знають, що у Хлої дійсно є смак. Наступного дня на телешоу для промоушену «Ворожнечі» Хлої Севіньї прийшла у тому ж жакеті із прозорою мереженою спідницею. Напишіть, будь ласка, який вихід сподобався вам більше. А ще французький Вог брав у Хлої Севіньї інтерв'ю і запитав у Хлої думку, її думку відносно останніх трендів. Хлої Севіньї відповіла, що відсутності штанів та корсетам так, барбікору і взуттю на високій платформі ні. Давайте подивимось, які бренди обирала Демі Мур. Демі Мур для промоушену «Ворожнечі» обрала два бренди. Це Кароліна Ерера і Фенді. Вибір чорно-білої гами, звичайно ж, обрано не просто так. Це відсилання глядачеві до чорно-білого балу, який Капоте організував у 1996 році.
показали кадри і трейлер нового серіалу «Ріплі» із Ендрю Скоттом, новий восьмисерійний фільм, знятий Стівеном Зайліаном, заснований на кримінальному романі Патрісії Хаймсміт 1955 року, талановитий містер Ріплі. Основна ідея фільму розгортається у Нью-Йорку 1960-х років і розповідає про життя Тома Ріплі після того, як його найняла багата людина, аби переконати свого сина повернутися. Але психологічний трилер набирає обертів після того, як життя самого Тома стає хаосом, повним злочинів та вбивств. І дуже зараз сильно хвалять серіал «Гризельда» на Нетфліксі із Софією Вергарою. Ми Софію обговорювали в минулому році у контексті її розлучення із Джо Манганьєло, але цікаво, чи дивилися ви, тому що кажуть, що її гра дійсно на висоті і це щось неймовірне. Кейт Мосс знялася в образі Мерлін Монро із фільму «Джентльмени віддають перевагу білявкам» у рекламі бренду косметики Шарлотт Тілбері. І покажу вам ще Ніколь Кідман на обкладинці австралійського Vogue фотографії Стівена Кляйна. Бредлі Купер, розуміючи свої шанси в кінонагородному сезоні, взагалі вирішив підсилитися. Вони вперше з Джиджі Хадід трималися за руки, гуляючи Лондоном. Трішки згадаємо, якщо ми вже згадуємо Бредлі Купера, то покажу вам гостей Луї Вютон, чоловічої колекції. Осінь-зима 2024. Відмітився і Бредлі Купер, і Рау Алехандро, Свей Лі. Видно, що Луї Вютон зараз робить дуже сильну активну ставку на кей-поп артистів, і бо колаборації з ними точно дозволяють мод одному будинку набирати азіатську аудиторію. Друзі, на сьогодні це все. Я вдячна вам, що ви знайшли час долучитися до каналу, подивитися це відео. Якщо відео вам сподобалося, будь ласка, поставте пальчик догори. Мені буде дуже-дуже приємно. А я нагадую про підтримку наших хлопців та дівчат, найсильніших людей нашої країни, які потребують нашої підтримки. Допомагайте, будь ласка, лише перевіреним зборам. Зараз активно йдуть збори і у Лачена, і у Стерненко. Збирають там дуже масштабні збори. Якщо є бажання, будь ласка, підтримуйте. І прошу вас не забувати про наших пухнастиків на локальному рівні, якщо є можливість, якщо є бажання, донатом, гривною, кормом, дати можливість переночувати, взяти на перетримку, пустити у підвал, бо зараз зима, зараз їм дуже сильно важко. Для вас це один невеликий рух, але таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Будь ласка, не проходьте повз. Що ж, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у новому відео. Сподіваюсь, це було для вас цікавим. Ну що ж, до зустрічі. Бай-бай!